Наша організація вже 22 роки займається тим, що допомагає людям ремонтувати інвалідні візочки безкоштовно. Ми це робимо без підтримки влади. Ми писали електронну петицію для того, щоб нам міська влада допомогла, виділила кошти на придбання грузопасажирського автомобіля, для того, щоб ми могли, наша соціальна майстерня могла оперативно ремонтувати інвалідні візочки людям, які знаходяться за місцем проживання чи перебування в лікарні або вдома. І одна проблема в тому, що на сьогоднішній день таких послуг немає, і коли ми ремонтуємо інвалідні візочки, людина очікує неділю-дві, щоб її привезли, відвезли візок, тому що немає транспорту, щоб це діло виконувалося. І ми намагалися досконалити нашу роботу, щоб полегшити і людям життя, і для нас легше, щоб було. Ми намагалися отримати від влади через електронну петицію автомобіль. Вони підтримали цю справу, нам відмовили від петиції, але підтримали в тому, щоб комунальне підприємство «Турбота» придбало автомобіль за рахунок місцевого бюджету, якому виділили 280 тисяч, і вони нас би обслуговували, надавали таку послугу на безоплатній основі. Але враховуючи те, що вони вирішили не тільки це робити, вони ще вирішили самі собі майстерню відкрити на території комунального підприємства «Турбота», створюючи одне робоче місце майстра, який буде ремонтувати ці візочки. Получається так, що ми просили всього 280 тисяч на автомобіль, а вони там виділили 400-500 тисяч для того, щоб цю справу робити. Розумієте? І виходить така справа, що бюджетні кошти, місцеві бюджетні кошти, вони використовуються неефективно, тому що не потрібно дублювати наші послуги. Потрібно нашу ініціативу підтримати, тому що майстерня вже 22 роки ремонтує безкоштовно ці візочки. І нема потреби створювати таку саму послугу. Це не якийсь приватний підприємець, який, наприклад, за власні кошти це хоче зробити. Це бюджетні кошти. Ми піднімаємо 3 питання, тому що одне питання стосується міста, де треба обслуговувати 500 чоловік, і так же само це стосується області, де 1500 людей ніхто не обслуговує, тому що також треба автомобіль, який би ми створили майстерню на колесах і їздили по селам, по районним центрам і ремонтували безкоштовно візочки. І ми, наприклад, на сьогоднішній день звернулися неодноразово, вже звертаємося до обласної ради для того, щоб вони виділили нам також кошти на придбання автомобіля на майстерню на колесах, щоб ми могли це теж виконувати роботу. Третє питання – це те, що нас ніхто не фінансує взагалі. Розумієте, 22 роки ми за власні кошти, за кошти тих людей, які хочуть підтримати наші проекти, і ми ремонтуємо ці візочки. Але цього недостатньо, тому що їх 2000 людей. Це треба рухатись вперед, треба в села їхати, треба ремонтувати, треба створити робочі місця, які б дозволяли ці майстра ремонтувати ці візочки. Вже 3-4 рік ми намагаємося отримати державну підтримку. 3 роки нас в сторону кидали. І ми не можемо зрозуміти, чому підприємство інвалідів не може отримати державне замовлення, маючи матеріальну базу, яку створили вже багато років, маючи професійні навики. І нас 3 роки відмовляють нам це фінансування. Ми звертаємося далі до президента, ми звертаємося до прем'єр-міністра, звертаємося до нового міністра соціальної політики, для того, щоб все ж таки допомогли нам вирішити це питання, тому що ті спеціалісти, які нам допомагали отримати ці кошти, вони не йшли на нормальну співпрацю з громадськими організаціями. Розумієте, вони намагалися не дати нам кошти, чим дати нам кошти. Розумієте? Тому на сьогоднішній день ми також піднімаємо це питання на рахунок фінансування з державного бюджету. Ми на протязі місяця тут будемо жити, ми на протязі місяця тут будемо працювати, тому що тут буде офіс, міні-майстерня буде. На цьому місці, щоб люди бачили, що це проблема, розумієте, і підтримали нас, щоб влада зрозуміла, що це реальна проблема.